Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Партнер програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». За результатами народного голосування у 2009 та 2010 роках кращою будівельною компанією визнано «Креатор.Буд». «Креатор.Буд». Найкращий дім – власний дім. Доброго вечора. Це «Межа правди». Як завжди працюємо в прямому ефірі. Приєднуйтесь 43-39-00. Партнер нашої програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». Її гасло – компанія, якій довіряють. Ми знову сьогодні повертаємося до теми дороги і транспорт на них. Ця тема стосується усіх мешканців – і пішоходів, і водіїв, і пасажирів. Сьогодні конкретно будемо говорити про підвищення, можливе підвищення плати за проїзд у так званих маршрутних таксі, або просто, як ми кажемо, в маршрутках – від 2 гривень, як зараз, до 2,50 чи навіть до 3 гривень в найближчому часі. Це «Межа правди» і ми починаємо. Учасниками дорожнього руху є перевізники, пасажири і представники держави чи органів самоврядування. З останніми два тижні тому в одному із прямих ефірів нашого каналу була зустріч, а сьогодні гостями є перевізники і пасажири. Давайте знайомитися. Отже, від перевізників Олександр Шильман, голова правління ПАТ Тернопільське АТП 16127. Вітаємо вас. Доброго вечора. І від пасажирів Сергій Панчук, громадський інспектор, представник громадської ради при Тернопільському міському управлінні транспорту, комунікації та зв'язку. Також раді вас бачити. Доброго вечора. Шановні гості, ви однозначно в нашій програмі є опонентами. Сподіваюся, що ви не є такими в реальному часі, як представники перевізників і пасажирів. Сподіваємось. Пане Олександре, от скажіть, будь ласка, але коротко для початку, от які проблеми у перевізників? На що ви скаржитесь, отак, якщо можна просто по одному слову виділити, ви як перевізники? Чого вимагаєте, адже от останні тижні неодноразово ваші колеги пікетували Тернопільську міську раду? Вимагають підняття плати за проїзд в маршрутних таксі і в автобусах в звичайному режимі. Як я сказала, від 2 гривень до 2,50 чи до 3? Від 2 гривень до 2,50 чи до 3, в залежності від того, чи включена інвестиційна складова в тариф. Ви переконані, що це об'єктивна реальність цієї ціни, цієї вартості? 2,50 – об'єктивна реальність, 3 гривні – там є інвестиційна складова на придбання нових автобусів. Про це поговоримо. Дякую. Пане Сергію, от ви інспектор на громадських засадах. Навіщо вам займатися і чим ви займаєтеся поза робочий час? Як ви можете захистити а пасажирів? Ви як представник пасажирів, в зв'язку з тим, що буває, деякі водії не перевозять, тільки в режимі маршрутного таксі не беруть 6 пасажирів. Це згідно контролю. Пільговиків, так? Пільговиків, так. Буває, що водії бувають, порушують культуру, бувають, виражаються нецензурно, можливо, від втоми, можливо, від деяких пасажирів, що їх дістали, і стараємося влагодити, щоб не повишених тонів, щоб не було ніяких. Яким чином? Робимо зауваження, складаємо процесуальні документи, складаємо акти. Результат є? Є результат. Це ваша громадська робота? Так, це громадська робота. Дякуємо за ініціативу, за громадську роботу і вам. А вам і глядачам хочу сказати, що на сайті нашої телекомпанії ми вже два тижні як розмістили опитування і, звичайно, ми спеціально не запитували у людей, а чи потрібно там підвищувати вартість проїзду? Ви розумієте, що відповідь була однозначною, ну, можливо, і не 100%, але більшість сказали б, що не потрібно це робити. Тому ми звернулися зовсім з іншим запитанням, і воно є таким. Їдучи в маршрутці, для мене важливим є безпека, так майже 73% сказали, ціна 13 і швидкість 13. Тобто ви бачите, що ціна і швидкість мається, швидкість добирання людей до міста, куди їм потрібно доїхати, на другому далекому місті, а 73% – це безпека. Тому що таке безпека? І для вас, ми також про це поговоримо. Але на початку програми традиційно в «Межі правди» запитують, чи готові говорити правду? Готові. Так, готові. Якщо так, тоді мерило правди. Отже,
Отже, пане Олександре, 5 коротких запитань для вас і 5 коротких відповідей. Капітал може бути набутий чесно? Може, залежить, який капітал. Чи чесними є тендери для перевізників на обслуговування певного маршруту? Поки були чесними. Чи говорите собі правду? Говорю постійно. Чи може правда зіпсувати репутацію? Може. Чи не боїтеся бути слабким? Часом боюсь, часом ні. Дякую за правду вам. Сергію, ваші 5 запитань. Довіряючи, ви перевіряєте? Так. Чи може водій маршрутки, на вашу думку, за зарплату придбати власне авто? Ні. Чи потрібно боронити правду правдами і неправдами? Тільки правдами. Говорити правду і вірити в неї – одне і те ж? Так. Як ставитися до сильнішого? З повагою. Дякую за відвертість вам. Давайте, Сергій, тепер з вас почнемо. От як пасажир, для вас безпека – це що? Ну, що безпека для мене, щоб маршрутки були справні, щоб були прибрані, щоб були чисті, щоб можна, якщо я знаю, що я сідаю маршрутку, я добираюсь до місця призначення з такої-то по таку-то годину. Дякую. А для вас, пане Олександр, як водія? Безпека руху має бути як з технічної точки зору, так і з точки зору людського фактору водія. Я попрошу, щоб мої колеги вивели на екран фото. І в п'ятницю, 22 лютого, поблизу Збаразького кільця в Тернополі, пасажири маршрутки номер 12 стали свідками небезпечної пригоди на дорозі. В автобуса на ходу відлетіло заднє колесо, повідомляють наші колеги з сайту «Доба». А ці фото від очевидця Віталія Федосика. Пасажири не постраждали, але звинувачують як водія транспортного засобу, бо він не подбав про безпеку пасажирів, так і комунальників та дорожню службу за жахливий стан доріг. От прошу прокоментувати. Ну, це не наша маршрутка, але тут може бути декілька причин. Перша причина могла бути і водія, треба робити експертизу, дивитися, чи то колісні гайки, чи то колісний диск, чи то кріплення диску. Але могло бути і від того, що погані дорожньо-кліматичні умови зараз, і могло розбити диск, і могло колесо відлетіти. Так що треба робити, дивитися від чого. Як часто таке може трапитися? Не думаю, що часто. Не думаю, що часто. Пане Сергію, як ви думаєте, я сказала, що не постраждали, і дякувати Богові, наші пасажири, але як мінімум хвилювання було? Та хвилювання, напевно, де хтось злякався, можливо, і переживали, можливо, і молилися, як кажуть. Але я думаю, що ми дякували Богу, що живі-здорові лишилися. Чи готові тернополяни більше платити за свій проїзд? Чи вистачить цих коштів, цих по 50 копійок, це лише, а можливо й на гривню, лише для одного члена сім'ї, як це вплине на їхній бюджет, з чим вони звертаються взагалі до перевізників? З цим ми вийшли сьогодні на вулиці Тернополя, і мої колеги-журналісти спілкувалися безпосередньо. Давайте послухаємо їхні думки, і отже, потім поговоримо. Слово героям нашої програми. Я взагалі-то не готова. Не готова, бо тому що, по-перше, в нас дуже в Тернополі дуже низькі зарплати. І порівняно, якщо збільшиться ціна на 3 гривні, то вдарить добре по карману пересічного громадянина. Повинні їздити і не повні маршрутки, щоб нормально можна було повернутися, нормально вийти, вчасно вийти, не штовхатися. Тобто, щоб були сидячі місця? Так, сидячі місця і, може бути там 5-6 чоловік, щоб стоячі. Ну, я вважаю, що талі в 3 гривні – це дуже багато, враховуючи те, які зарплати сьогодні ми отримуємо. Це для населення просто занадто. Я маю пільгу, я користуюся безкоштовним приїздом, але для інших громадян, я думаю, що це буде сутужно. 3 гривні – це багато для тернополян особливо. Мені здається, для міста Тернополя, де такі короткі маршрути, наприклад, 7-й маршрут, він відносно короткий в кілометрах, і така вартість, мені здається, за дорого. Холодно в маршрутках, брудно, нема деколи за поручні взятися, нема поручнів.
вже настільки вони пошкоджені, або буває м'які сидіння, але нема от, ну, я, наприклад, не дотягуюся зверху. У мене ще спина болить, я не можу дотягнутися зверху. То хоча б щось зробили, щоб було чистіше, тепліше, якісь і трохи комфортніше. Щоб були тільки сидячі місця. Стоячих не було, бо невозможно зайти деколи, ви розумієте. Хай будуть, тоді зроблять сидячі місця і 3 гривні без проблем. Мені, якщо чесно, ну буде 3, то буде 3, а не буде, то не буде. Ну хіба щось можу змінити? Я не є, скажімо, там якийсь високо, там, це я маленька людина, поставили 3, мусить бути 3, так все. Якість не дуже задовільняє того, що водії деколи так по-хамськи відносяться. І... 2,50, як на мене, то за дорого. Отакі мої думки. Зараз обговоримо, але я хочу свою також думку сказати. От ви чули, що і 2,50, не те, що 3 дорого. Мені шкода, що сказав так, але він так думає, що я маленька людина, ми не маленькі люди, кожен, і сказали 3, і 3. Але, як на мене, у нас люди платять за все. За бензин, за запчастини. От, тобто вони на собі все це виносять, і їхній гаманець. А далі бідніють, бідніють і бідніють. Так, Сергій? Так, я згідний, тому що рахуйте, що в нас було декілька раніше великих підприємств, де рахуйте комбайновий завод, люди працювали, мали постійну зарплату. Вивод екстерну зараз дуже мінімально працює і дуже мало. У нас немає зараз заводу «Сатурн», немає старої «Ватри». У нас зараз люди обмежені в коштах, за винятком деяких там вчителів, медиків, там, може, працівників міліції, суду і прокуратури, вони в них є. Але бюджетників своє питання. Так, проблеми. Так. Але в кожного є свої питання і проблеми. І зарплати низькі. Дуже низькі. Тому що в нас мінімальні зарплати, у нас найменші, я вважаю, що найнижчі зарплати в нас в області. Тернопільська область – найнижчі зарплати по всій Україні. Ну, так і є, статистика про це говорить. Прошу. Ну, люди свої точки зору кажуть правильно, бо маршрутками і автобусами в звичайному режимі не користуються пасажири, які мають великі доходи. Той, хто має великі доходи, напевно, їздить своїм власним транспортом. Ми це прекрасно розуміємо. Але просто виникло, і то не тільки в Тернополі. Всюди, в всіх обласних центрах України, там, де в минулому році не піднімався тариф, поставлено таке питання перед владою. Бо зросли всі компоненти собівартості. Так є. Ми розуміємо людей прекрасно. І ніхто з задоволенням не хоче піднімати ту ціну. Але зарплата не зросла, пенсія не зросла. Навіщо людям знати, що бензин чи там вал там зріс? Ну, вони не знають, ми знаємо. Наприклад, що вчора, позавчора, поки ми готувалися, ви готувалися до тої передачі, знов подорожчало паливо. Ну і навіщо людям прив'язувати вартість їхнього проїзду до їхнього до палива? А що робити? Як? А давайте в зворотньому. От давайте прив'яжемося. Добре. Давайте от грубо заокруглимо, у нас літр бензину 10 гривень, нехай проїзд буде 5 гривень. Що зміниться, вас запитують перевізники? Що зміниться? Для людей. Для людей погіршиться, бо вони не зможуть такі гроші платити. Угу. А якщо би змогли? Якщо би змогли, я думаю, що закупили би набагато кращий транспорт. Бо проблема, тут всі, хто у вас був в студії, казали, що подорожчало паливо, подорожчали запасні частини, подорожчали колеса. А ні один перевізник не сказав, що ті автобуси, коли були куплені в 2007-2008 році, автобус такий самий, як їздить Іван чи Еталон, коштував 185 тисяч гривень. А тепер, щоб купити новий, треба заплатити за такий самий 340 тисяч. А великий автобус коштує 700-800 тисяч. Я так зрозуміла лише, а я думаю, що зросте зарплата, ну, і водіїв, і власників, доходи зростуть. Я думаю, не знаю, чи закуплять, чи скільки, я так думаю, але для наших пасажирів нічого не поміняється. От про те, що вони говорили, про той комфорт, про те, щоб він вчасно ходив, щоб, розумієте, нічого це не вплине. Але давайте ще одного глядача послухаємо, він до нас зателефонував першим, і ми його вітаємо. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Мене хвилює таке питання. Хто відповідатиме за безпеку пасажирів? Щоранку їду 19-ю маршруткою з вулиці Симоненка, десь приблизно о 7:40. Телевізор, той, що встановлений в салоні, дуже голосно говорить. Причому водій ще включає радіомелодія, курить,
за рулем періодично і розмовляє по мобільному телефону. Хто відповідатиме за безпеку пасажирів? Дуже вам дякую, дуже слушно. Хто відповідає за і безпеку, і культуру, і ну я не знаю. І чому він не дорожить своїм місцем, цей водій? Зараз чому я попробую це розказати. Це не наша маршрутка, але то не має значення. Значить, за безпеку пасажирів в першу чергу відповідає як водій, так і власник, перевізник. Чи то підприємство, так як у нас, чи то власник, той, хто має інше. І то, що він курить за кермом, чи в нього грає музика, ми в себе, підприємстві, вже потихеньку з цим почали боротися. Я думаю, що відсотків 80 ми вже з куровом боротьбу провели, вже не курять, ми поставили відеокамери. Відеокамери ми тепер ставимо, які роблять в салон, дивляться в салон і дивляться на водія. Почали вже ставити в такому пробному режимі. Плюс буде дивитися розширена відеокамера на дорогу. Ми будемо бачити все, як він себе веде на дорозі, як він себе веде в салоні. Для того ми проводимо контроль. Для наших водіїв потрібно для кожного водія по відеокамери. Вибачте, позор. Позор, але я вам так скажу, якщо... На мою думку, культура, загальна культура, не залежить від вартості проїзду. І не залежить взагалі, чи він їде на самому дорогому джипі, чи він їде за кермом маршрутки. Тому водіїв треба просто-напросто виховувати. Але він не їде власним авто, він водій громадського транспорту, так? Так. Це, ну, от говорили про вчителя, говорили, працює з людьми. Працює з людьми. Комунікує з людьми, то він має бути ще на ще байдуже. Тому ми з ними працюємо. І за півроку замінено 30 водіїв. І водіїв, я хочу сказати, так само для всіх перевізників не вистачає, бо водія тільки трохи вивчиш, навчиш його добре. Він їде в Росію, там, де більше платять, він їде в Польщу, там, де більше платять, беруть наших водіїв на роботу. А кажемо, що у нас безробіття найвище, що в нас стільки людей. Я думаю, що знайдуться водії. Ну, водій автобуса, то не так легко... Просто бути водієм. Водієм автобуса, бути його висококласним. Висококласним, його треба навчити. Він не може їздити вчора. Тобто залишається декого культурі ще навчити. Так, точно. Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, от в опитуванні говорила мешканка про те, що має бути якась диференціація. Тобто, ну не може, якщо сьомий маршрут короткий, чому він також має бути там 2,50 чи 3? От є міста, де є 2,30, 2,50. Тобто, чому у нас такого немає? Як ви думаєте? Ну, я думаю, що просто, якщо прив'язується до запчастин, прив'язується до палива, прив'язується до кількості автобусів, кількості маршруток, тому що потрібно здати план, потрібно заробити на запчастини, потрібно заробити на паливо, потрібно на різні там види ремонтних робіт. Тому що, якщо ви уявіть собі, якщо б взяти взуття, яке, припустимо, візьмемо взуття, якщо ми тільки-тільки почали ходити, воно чуть-чуть пошкодилось. Ми, якщо ми його зразу зремонтуємо, буде дешевший ремонт. Якщо ми ще там походимо там туди-сюди, то воно буде дорожчий ремонт. Тому і... ви думаєте так? Так. Скажіть, будь ласка, скільки в нас транспорту всього? Скільки в нас пасажирів? Скільки виходить транспорту? 221 одиниця. 200, так як я знаю, бо я всі, можливо, не знаю, але на останній час було 221. Причому в нас є не тільки маршрутне таксі, на якому ми зосередили всю нашу увагу. Є автобуси, які працюють в звичайному режимі, так звані соціальні автобуси. Скільки їх? Їх 21. А чому коштують вони чому гривню 20? Чому їх 21, а тих 221 всього? Тих 200, а тих 21? А я вам поясню, бо тих 200 доплачують до тих 21, бо тих 200 їздять по 2 гривні, а тих 21 їздить без обмеження кількості пільговиків по гривні 25. Є закон України про автомобільний транспорт, де чітко написано, що ми маємо возити пільговиків, а держава має за це компенсувати гроші. Перша частина. Вона не компенсує. Звичайно. А я хочу вас запитати, а коли в останній раз зверталися до суду з позовом до держави? Ні, не зверталися. А чому? Ну чому все знову лягає на плечі? Чому ви не захищаєтесь? А я вам поясню. Ми маємо зв'язок з іншими областями.
через Всеукраїнську асоціацію так. перевізників, я член Ради тої перевізників, так. звертались до суду в Черкасах, в Чернігові, ніде. Давайте ви самі звернетесь, давайте ви будете захищати себе, своїх водіїв це і наших пасажирів. З державного бюджету. Я розумію, розумію, але ми про пільговиків. А скільки в нас цього пасажирів, скільки в нас маршрутів? Як маршрутів? Ну, 221 машина виходить. А маршрутів скільки в нас, по яких їздять ці 221? Сергій, ви знаєте? 20, зараз я вам скільки? Точно 20, скажу, 30, бо там немає. І скільки, Сергій, скільки в нас пасажирів? Щось я вас озадачила 20, цифрами, я 20, хочу запитати. 31. Я знаєте, 36, що? 36. Добре, бо ми 36. Обслуговуємо тільки 3. Дивіться, 36, я... а 21 соціальний автобус. Значить, не на, всіх, так... не на всіх маршрутах. Ну, може і не 36, може і не на всіх маршрутах. Та не на всіх, та 100% може, не на всіх. Немає тільки на 13-му. Нас на наших всіх маршрутах є. Немає, ви розумієте, про що? Немає на 13-му, немає на 1-му соціальних. Та на всіх немає. А якщо є, на... тобто перше на всіх немає. По-друге, що він ну, один не... там, де і є. Юлія Миколаївна. Як людині, яка, я поясню. Хочу зрозуміти, як пенсіонеру дочекатись пільговику, є маршрут. Коли це вроді не наше питання, але коли робили маршрутну мережу, певно, нема там соціального автобуса, де є паралельно інший від транспорту тролейбус, де можна добратися тролейбусом. Тобто є все таки паралельно, чим може та людина добратися. Ну там, де тролейбус, там справді компенсує. А можливо, тоді там і не потрібно так, а перекинути на інші маршрути, щоб їх було побільше. Виявляєте, по одному маршруту, навіть якщо там, де немає один автобус. І скільки ж людині чекати? Коли і коли? І де той графік? І як його? Є, тому... графік соціальних є на кінцевих ну, зупинках. А він дотримується, той графік? Не можна сказати, що на 100% дотримується, бо я вам розкажу по-своєму. Сьогодні, поки ми сюди їхали, три автобуси з'їхали. Їх треба зремонтувати, вернути на лінію в темпі. Є свої проблеми в перевізників, не добре, тільки в пасажирів. Дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, от пан Володимир до нас не тільки телефонував на програму, а й приходив. І просить запитати, а фотографії робочого дня хтось робив? От щоб зрозуміти, чи вони вчасно приходять, як їздять маршрутки. А на кожному автобусі GPS. Ну і GPS стоїть і що? Ну і відслідковує. Тобто є фотографія кожного ну, робочого дня? Кожного рейсу. Добре, щиро вам дякую, вам також. Слухаємо наступного глядача. Вітаємо вас. Ага. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Я хочу сказати таке, ви ж нас водії, але ми пасажири, які ми є, слухайте. От сяду зранку, слухайте, скільки їду і от бачу. Сяду зранку, 115 шофера, а тому водіори, а до кінця зміни, який він може бути за добрий. Дякуємо за вашу думку. Пане Сергію, чи заходять люди в салон і кажуть до водія, доброго дня, рідко. Ось моє посвідчення? Рідко. Рідко є, зараз я навіть знаю, що є в перевізників, ті, що мають відеокамери, є зараз зафіксовані порушення, навіть якщо вони вважають за потрібне, не можна дати це на телебаченні. То не можна давати на телебаченні, бо там не нормативна лексика. Ну я розумію, що є пасажири дійсно, є, чи є, знаю, декілька людей в Тернополі є хворих, душевно хворих. Це які, хворі люди, ми беремо є просто деякі люди, які стоять з ноги стали, можливо, не той сніданок з'їли, можливо, не ту каву випили. Тобто, якщо ми говоримо про культуру, то не лише водія. Не тільки водії, є. Взаємокультуру і пасажира так. Є і пасажири, є і водії. Пане Сергію, а чи стоять люди у нас один за одним, ну як показують, не знаю, західних, стали на передні двері, всі ті виходять на ті, один за одним, почекали, пропустили чи так? Рідко, рідко, я от скільки їздив, я декілька разів робив зауваження, були непорозуміння, і там були посадові люди, які займали певні державні посади, і були і прості люди, розумієте, згідно, я теж стараюся в основному пропускати жінок, пропускати людей похилого віку. Я дивлячись того, що я інспектор маю в перших рядах заходити в маршрутку, але стараюся, знаєте, з останнім буває, не встигаєш сісти, буває, їхав, вийшов, вже неможливо зайти, тому що обмежена кількість людей. Дякую. А скажіть, будь ласка, а можна, ну, бо це ми вже скільки разів говорили, і ви це знаєте прекрасно. Я про пільговиків, яких там скільки перевозять, до речі, в одному в 6 пільговиків в таксі. Зараз скажу, 6 пільговиків. Ми бачимо в відеокамерах, скільки за день перевозять пільговиків. А як ви бачите? Значить, що як він бачу, пільговик чи ні? Ну, не платить гроші, значить пільговик. Угу. А якщо гроші передаються, як ви все ми бачимо. Все ви бачите. Але ми 6 пільговиків
маршрутному таксі. В маршрутному таксі не перевозять пільговиків по закону. Але в маршрутному таксі в нас, коли ми заключали договори, в нас є угода з міською радою, що в кожному маршрутному таксі перевозиться одночасно до 6 пільговиків. Тобто в салоні автобуса має бути одночасно 6 пільговиків. Може більше там водіїв. А якщо хтось вийшов, хтось зайшов, як він їх рахує? Він рахує, видно. Добре, а не можна тоді, вибачте, за ноу-хау, можливо, воно примітивне і неправильно, а неможливо зробити якесь, якщо в нас камери, GPS, зробити, щоб при вході, ну, я не знаю, зелене-червоне. І людина заходить, бачить, якщо горить зелена позначка, значить, можна заходити і не принижити, не запитувати йому. Правильно. Якщо червона, то все, шість є і все, не треба. Подумаємо, гарне ноу-хау, над цим подумайте. Все, будь ласка. Але ми перевозимо, я хотів все-таки прошу сказати це. Ми цих 6 людей, а виходить за день не 6, а 150. Нас є чітко пораховано. Ну, 6 можуть зайти і... Ну, за цілий день проїжджає 150 це автобусів. Це погано чи добре? Це добре, але це в рік, виходить на всіх перевізників, якщо в середньому там по 150, 25 мільйонів гривень. Їх ніхто не компенсує. Ми тільки маємо за цього скаргу. Ми возимо і возити будемо, ніхто... От, позвонив. Але ви при проведенні умовах тендеру, при проведенні тендеру, да, ми добровільно ви на це підписали. Походили, да, і ви добровільно порахували, ви бізнесмени. Добровільно добре порахували, я не кажу, що це погано, добре, я просто дякую, кажу цифру. Дякую, слухаємо глядача, добре? Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Слухаємо. Таке питання. Кожного ранку, коли ми їдемо на робоче своє місце, завжди переповнені маршрути. У любих напрямках. Чи можна додатково пустити маршрутки у ранкові і вечірні години? Часто. Коли навіть переповнені маршрутки, тоді, можливо, і там 3 гривні будемо платити. Дякуємо. І щоб були, і просять люди, щоб сидячі місця, щоб більше, щоб в день їх було менше, щоб якось, а зранку більше, ввечері більше. Я ну, думаю, що це питання не до нас, а до управління транспорту. Вони, я думаю, дивляться. І ми, може бути таке, я теж рахую, що може бути таке, що має бути ця маршрутка час пік. Якось там вже треба думати, як по черзі чи не як, бо викликати шофера на роботу на годину так само не буде перевізник. Він має потім десь її використати. Я думаю, що над цим подумають. Я думаю, що ми з цим справитися. Справимося. Як? І на годину чи на дві, наскільки він ви графік зробите. Я хочу запитати, а от є маршрути рентабельні і нерентабельні? Є маршрути рентабельні, в залежності ціна одна. Зараз всі маршрути з я про бізнес зараз говорю. Про вас. Про бізнес. Угу. Є трохи ліпші рентабельні, є угу трохи гірші. Їх по-чесному ділять? Їх ділять на конкурсі, залежно від балів є шкала балів, затверджена постановою Кабінету міністрів. Угу. Тобто кожен може подавати на той маршрут, який хоче. Потім іде бальна система, вона чітко перевіряється. І тоді вже визначається, хто переможець на тому чи іншому маршруті. А скажіть, будь ласка, пане Сергію, а чому вони змагаються? От мене враження, що всі змагаються за того пасажира, забрати його, схопити, підрізати один одного. Це вже як водій кажу. Розумієте, не знаю, вони зачасту дуже порушують правила дорожнього руху. Вони, а чому не зробити, щоб кожен маршрут знає, якщо він має приїхати в 10-10-10-15, а другий в 10-20-25, і вони графіку цього дотримуються, не було б такого боротьби за нього? Це можливо? Це можливо, розумієте, чи то за жадності, чи то за грошима, або гонки. В мене є це, от я вже неодноразово це і серед тролейбусів бачать, підрізають, ну, мається на увазі, затягають, точніше, затягають, відстань скорочують, мається на увазі, якщо він має бути 10-10, він від'їжджає в 10-30. Буває, ну, це так приблизно, так, що по годині чи по хвилині до секунди не скажу, згідно GPS це буде видно, тому що я жалілася, і водії на своїх же, розумієте, буває там ще декілька перевізників в нас є. І буває з одного і того ж самого маршруту, з одної тої самої компанії, спеціально деякі водії затягають. Що серед тролейбусів, що серед маршрут? Змагаються за пасажира абсолютно вірно, але є ще... Але не таким чином. Але не таким чином, але є ще другий варіант. Бувають корки, і вони ніяк не попадуть в графік. Це так само треба врахувати, бо не є такий рух. Ми не можемо на легковій машині часом розрахувати.
а на маршрутці, так само це не дуже легко. У 2011 році змінилася в Тернополі мережа руху, ну, дещо змінилася. Чи вона покращилася? Чи за цей час, от вже буде 2 роки, чи ви побачили, що є проблеми, щось треба? Я до того, що я до цього часу не розумію, якщо людина сідає на Крушельницьку, їде на ринок, а старша людина, а назад з повними торбами їй треба або пішки прийти, або об'їхати через БАМ все місто. Мережу робили науковці у 2011 році з Львівського політехнічного інституту. Що ж то за науковці? Як воно неправильно, не для життя, не для людей. І ми щось міняємо і не міняється. І вона була, після того, як вони зробили, була затверджена. Можливо, буде слідуючий раз, бо перед слідуючим конкурсом, можливо, буде якісь інші пропозиції. Ми враження, що ми шкодимо самі собі? Просто розуміти, я думаю, що на даний час ми зараз збираємо інформацію, що посадовці, що інспектори, що перевізники, тому що це не йде до погіршення, це йде до покращення, тому що розуміти, не все можна передбачити, не все можна зрозуміти. Розуміти, бувають і автопригоди на дорозі, бувають і інші непорозуміння, але все негативне ми відкидаємо, а все позитивне ми збираємо. І розуміти, ми рухаємося до того, щоб було краще, дешевше і якісніше. Дякую вам, дякую глядачам. 43 39 20 телефон нашої студії. Ви можете ставити запитання і в соціальних мережах, залишати їх на сайті і продовжувати голосувати, брати участь в інтерактивному голосуванні, яке також знаходиться на сайті телекомпанії. А ми продовжимо нашу роботу, і я пропоную зараз послухати бачення, пропозиції самих перевізників, ваших колег. І обговоримо. Увага на екран. Наші розрахунки на 3 гривні і кажуть, ну, як влада вже зробить висновки, чи давати нам 3 гривні, чи давати нам 2,50, ну, 2 гривні – це вже просто край, при якому ми не можемо просто нормально просто функціонувати абсолютно. Нема ні куліс, нема ні того, ні того, ні того. Тим більше, я кажу, бачите, який стан доріг наш на сьогоднішній день і просто це вже межа. Ми займаємо перше місце по якості перевезень, я думаю, в цілій Україні, тому що ми в 2005 році найперше поставили на маршрути відповідні автобуси. Ми поміняли всі мерседеси. От і зараз вік автобусів перевищив вже 5 років, яким треба робити капітальний ремонт, і на це відповідно потрібні кошти. Якщо ми не будемо відповідно заробляти, щоб ми могли отримати ці автобуси, то просто ми назад можемо повернутися до мерседесів. Якщо за кордоном взяти, дійсно, один білет коштує приблизно 1 літр палива, то в нас треба 5 пасажирів для того, щоб купити 1 літр палива. А після вчорашнього дня вже знову ціни пішли вверх на паливо. Якщо взяти Київ, міський бюджет дотує «Київпастранс» на 300 мільйонів гривень щороку. Тобто, додає 1 гривню на одного пасажира вартість проїзду, розумієте? Тобто, навіть якщо автобус коштує, квиток на автобус коштує 2,50, то ця дотація, це вже виходить 3,50. І пробує ще піднімати. Продовжуємо нашу роботу, але давайте послухаємо ще глядача і потім прокоментуємо. Вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла би, можна так сказати, попросити пана АТП-16-27. Я працюю близько другої міської лікарні. Це є вулиця Купчинського, ви самі знаєте. А проживаю я на вулиці Лучаківського. Це де наступна кінцева зупинка 30-го маршруту. Чи можете ви, якщо або попросити своїх хлопців, чи дати ще їм графік роботи? Тому що коли їхня зупинка маршрутка мається на увазі, приїжджає субота, неділя, зранку вихідного дня це не раніше 10:00 або 7:20. Чи можна так, щоб вони раніше? Я ніяк за 10-15 хвилин не можу заїхати на вулицю Купчинську і приступити до свого робочого дня. Дякую вам. Дякуємо і вам. Говорять про те, що не я дуже збалансовано до початку робочого дня графік маршрутів. Я зрозумів, суботу-неділю вони пізніше випускають. Там дуже багато працівників, всі звертаються. Які працюють в суботу-неділю. Значить, ми розглянемо це питання, я собі вже записав. Я думаю, що бачите, завтра вже ми вже позитив його... від нашої програми є. Якщо ви допоможете декільком людям, також добре. Давайте прокоментуємо, от поки ви записуєте, ваш колега говорив про київських перевізників. Справді є дотація там, але ж там комунальний транспорт.
Так, там комунальний транспорт. А з приватниками аналогічно, що є у нас? Ні, комунальний транспорт датує. Комунальний транспорт для початку, всі автобуси були куплені за кошти міста Києва. Так. Після того комунальний транспорт утримує ціну. 2 гривні, гривня 50, 2,50, де як є. Ну, гривня 50 вже немає. І комунальному транспорту місто дотує, як своєму комунальному підприємству, не 300, як він сказав, а 350 мільйонів гривень в рік. Або, як сказав заступник київської голови адміністрації, до кожного пасажира вони додають гривні. А навіщо ми про це говоримо? Ви приватники, ви в приватному бізнесі працюєте, в комерції. Це комунальний і міська рада правильно турбується про своїх. Нам це не думає. У нас альтернативи немає. У нас все приватне. Я розумію, але ну, якби їм вистачало 2,50, то міська рада Та Києва... Та їм би, можливо, не вистачало під 3,50. Їм би не давала, якби вистачало. Давайте подивимося, яка є ситуація у наших сусідів, принаймні. Давайте. Бо всю Україну не варто зараз аналізувати, але от оперативна інформація на 1 лютого цього року щодо тарифів перевізників. Дивіться, Волинська область. Від гривні 50 до 2. Ні. Іван, що ні. Так. 2 гривні. Це дані гривні. Антимонопольного комітету. Я ми знаю, взяли. Я дивився, я що бачу значить? Їх. Ну, кажу, то гривня 50 – 2. Івано-Франківська – 2. Львівська – 2. Рівненська – 2. 2. І Хмельницька – 2,50. І Чернівецького 2,50. Ну, так. Я вибирала так, наші, правда. Але більшість 2 гривні. Я вже не беру там гривня 50. Так, да. Я з вами погоджуюсь. Але ну. Волинська 2 гривні маршрутне таксі, і вже подано так само і тут громадське слухання на 2,50. І 2 гривні соціальний. А в нас гривня 25 соціальний. Івано-Франківська 2 гривні звичайний, соціальний 2 гривні маршрутне таксі. Яку ми ще називали? Львівська, 2 гривні. Львівська, 2 гривні, так само. На давайте я зачитаю. На соціальний гривня. От в мене є по даних Української асоціації перевізників, Тернопільська область соціальний. Я сподіваюся, що вони співпадають з даними так. Антимонопольного комітету, які я зачитала. Виконавчий комітет Львівської міської ради проти підвищення вартості проїзду в міських маршрутних таксі на 1 гривню або на 50% до 3 гривень за поїздку. Про це журналіста повідомив мер Львова Андрій Садовий. З його слів, спочатку перевізникам потрібно підвищити якість перевезення, позбутися хамства і організувати чистоту в автобусах. Про це говорили люди. От і в нас. Ми не вибирали їх, тобто підходили. От він проти. Як мер міста. Правильно. Проти. Хто за? Ніхто не хоче піднімати тарифи. То ні, він каже про те, що якість треба покращити, позбутися, організувати чистоту, тепло, як говорили в нас, вчасно, щоб приходили, щоб, як люди казали, не при... А тоді оце і є якість, оце і є комфорт. Правильно. Мені шкода, що ми на сайті не розмістили цього слова комфорт, а лише там швидкість, бо комфорт, розумієте, безпека, комфорт, а потім там ці, розумієте, правильно. За що платити? Правильно, але з другого боку я хочу сказати, що більшість думає, що гроші, які там заробляє автобус, це є паливо, шофер там. Так і думають. Пішло, так і думають. Так і а думає. Я вам розкажу, що треба платити від того, що автобус стоїть на землі, за землю. Потім треба платити вартівнику, що він його охороняє. Потім треба платити слюсару, потім доктору, потім механіку, потім тому самому мийнику, який має помити той автобус. Потім тому самому прибиральнику, який має його прибрати. Тобто цілий комплекс. А що стосується культури обслуговування водія, то я ще раз кажу, чи буде 5 гривень, чи 10, чи 2, чи 2,50, залежить в першу чергу від людини, її треба виховувати. От каже мер Садовий, поки не виховують, то не варто ну, говорити мер Садовий про підвищення. Каже, це його думка. Так, там само перевізники. У кожного правда своя, у вас перевізників своя, у вас своя. Скажіть, будь ласка, чи ви слідкуєте, як громадський інспектор, за видачею квитків? Не за тим, що не беруть, не хочуть, а чи їх видають, як обов'язковий елемент? Водії стараються, ну, не дуже часто, але стараються. Чи не стараються? Або ну, видає, або не видає. Що ну, буває, що видає, буває, що не видає. Ну, а і що? Що за це? Розказує. Ну, як тоді гроші? Як? Касового апарату немає, видають і не видають. Ну, щось неправильно. Ну, якось я неправильно. Вам розкажу, як в нас. Я не знаю, як в інших перевізників, я розкажу, як в нас. Я тільки в місяць, ми тільки в місяць, наше підприємство, за ті листочки, що видають квитки. Називаються. Квитки. Угу. Ну, квитки, їх треба надрукувати з так, листочки. Так. Угу. Плачу, платимо 2000 гривень. Чи він його видав, чи він його не видав, все рівно він приїхав в кінці зміни і ті листочки беруть
і оприходить, бо здає він все рівно виручку, ми за цим слідкуємо. Чи беруть, чи не беруть, ну, водії, може, і дійсно він не дуже встигає. На капоті перед водієм є квиточки, висить об'ява, назва автобусу. Шановні пасажири, будь ласка, беріть квитки. Розказую, я сам часом їжу А чому не маршрутка. Взяв гроші, і ти обов'язок дав квиток? Взяв гроші, він не забуває взяти? І а він не каже, що там на капот покладіть десь там? Зараз розказую. Далі. Я їжу часом сам. Угу. Заходжу в автобус, ну шофер бачить мене і починає так. Вже давати ті квиточки. 90% каже, не треба, поклади собі, не треба, поклади собі. Чесно. Тобто це вже питання не водіїв, а питання. Тобто у вас своє, але це питання до наших пасажирів і до громадської ради, до інспекторів. Готуйте один до одного запитання, готуйтесь давати відповіді нашим глядачам. Зараз невелика рекламна пауза. Це «Межа праці», ми працюємо в прямому ефірі, партнер нашої програми будівельна компанія «Кратер Бут», її гасло відоме «Компанії, які довіряють». І продовжуємо роботу в прямому ефірі. Під час рекламної паузи телефонував глядач і запитує, 5 і 8 маршрут, чи вони є соціальними? Ні, вони не є поки соціальними. Не є? Не є поки соціальними. Але туди тролейбуси? Їде тролейбус, третій, трубопровід «Ринок» і «Ринок Морозенка», це 8 тролейбус. А по п'ятому маршруту? По п'ятому, я ж кажу, не тільки то, що я назвав. І соціального там немає? Немає. Поки немає. Тобто є питання, є проблема? Є питання. Ну, звертаємося до міської ради і до тих, хто опікується цими маршрутами. Добре, а що ж говорить про можливе підняття цін на проїзд у наших маршрутках Антимонопольний комітет України і голова Тернопільського обласного відділення Іван Курницький? Давайте послухаємо. До територіального відділення Антимонопольного комітету були надіслані проєкт рішення виконкому міської ради, в якому зазначалося необхідність підняття тарифів до 2 гривень 50 копійок. Проаналізувавши всі матеріали, які були подані до територіального відділення, ми зробили свої зауваження міській раді про те, що в частності виконкому міської ради, про те, що там не всі параметри були визначені саме цим рішенням. Що саме? Було не враховано терміни подачі звернень фізичних, юридичних осіб щодо цих пропозицій міської ради, щодо підняття тарифів на перевезення пасажирів. Не було визначено, як я сказав, термінів і не було визначено періоду, протягом якого часу мають право подавати ці фізичні, юридичні особи оці свої зауважені пропозиції. Не було враховано також міською радою щодо пасажиропотоку. Згідно статті 28 закону України, пункт 2 закону України про місцеве самоврядування, це прерогатива міської ради щодо підняття тарифів. Тому міська рада повинна врахувати ці всі чинники при піднятті, якщо в разі виникне така необхідність і буде дійсно міською радою прийнято рішення щодо підняття тарифу на перевезення пасажирів, то вони повинні обов'язково врахувати саме оці моменти. І саме, що не є головне, що закон України, стаття 10 щодо автомобільний транспорт, там повинно бути обов'язково враховано отакий момент, як платоспроможність нашого населення і надання послуг, плату за надання послуг іменно пасажирським транспортом. Тому ці моменти повинні бути обов'язково враховані при прийнятті рішення, яке прийме міська рада. Шановні колеги по програмі, от Іван Іванович говорить про визначення пасажиропотоку, от про що глядачка говорила, сьомий маршрут. Якщо він короткий, який там, а там така сама має бути ціна, що міська рада має звернути увагу на такі речі, і пане Сергію, платиш спроможність я людей, казав, про які всі опитані говорили. Я ж казав, що у нас зараз мало спроможна, зараз найбідніший район, наш обласний центр найбідніший на даний момент. Якщо люди не зможуть, от скажуть ні. Не можемо платити на громадських слуханнях. Ми не можемо, вибачте, але не можемо. Тоді що? Тоді як приймуть рішення?
тоді як приймуть рішення, але далі. Я теж не знаю тоді, що буде з транспортом. Почекаємо, почекаємо тоді. А зараз послухаємо глядача. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Доброго вечора. Мене інтересує таке питання. Коли з'явиться в тернопільських маршрутних таксі конструктор? Тому що коли продаєш водію гроші за проїзд, і він під час дорожнього руху відраховує здачі, відволікає свою увагу від дороги і займається зовсім не тим, чим він має займатися. Дякуємо дуже. Кондуктор. Чи буде кондуктор? І чи потрібно, і як тоді... Я просто хочу сказати, от ви також бували за кордоном, але досвід, ми вчимося, рухаємося ніби до Євросоюзу. Ну, дуже цікава ситуація. Той, хто з квитком, він зайшов і сів, розумієте, хто? Той, хто хоче заплатити, мало того, що через вікно сидить білі сорочці водій, в нього касовий апарат дав, він тобі видав не квиток, а квитанцію про оплату, розумієте? Всі стали на передні двері, ні в кого в голову не війде також, пане Сергію, зайти на другі чи двері і когось рухати і передавати ці гроші. Ну чому я маю їх там передавати комусь? Зайшов, оплатив, забрав, поклав в кишеню. Що в нам? Як нам? Кондуктори треба, чи що нам треба? Ні, кондуктори, це кондуктор, то ще одна людина, да? Це ще, напевно, мусить на ту людину збільшуватись вартість. Ви вже калькуляцію складаєте поїздки? Я не складаю калькуляцію, я думаю, що ліпше, щоб було так, як ви розказуєте, за кордоном. Щоб стояв апарат, так як є за кордоном, так як зараз пробують встановлювати в Києві, роблять експеримент в Донецьку, встановлюють Прибалтійська... Латвійська фірма, в Ризі вони встановили, їздили туди з України наші спеціалісти дивитися. Я маю надію, що все-таки така більш прогресивна форма мала би бути. Але для вас і для перевізників це ж добре. Ну, для власників, скажімо. Щоб був касовий апарат, щоб систематизували все. Кажу, можливо, водію якомусь. Я не кажу всім не так, але треба подбати тоді і не тільки про культуру, і про зарплату, і про... Знаєте, я стільки працюю, що я працював, коли були ще ті компостери, так, касові апарати, кондуктори, наше підприємство з 55-го року. І я там працюю з 77-го. То я бачив і великі автобуси, і кондукторів, і все міняється. Я думаю, що тепер на часі постановка таких апаратів, як ви кажете. Я згідний теж. Ви згідні? Так. Добре. Скажіть, будь ласка, звертається Іван Курницький до міської ради, до представників. До них звернулися і ми, саме до Ігоря Мединського, начальника управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради. Що далі? Давайте послухаємо. Зараз ми ще чекаємо відповіді з тарифної комісії. Що скаже тарифна, який висновок тарифна комісія нам дасть? Наступним кроком буде це громадські слухання, які ми плануємо провести цього тижня. Коли будемо мати всі результати, тобто висновки, як комісії з питань тарифів, як громадських слухань, зрозуміло, після цього буде формуватися подальша робота, внесення на розгляд виконавчого комітету. Коли воно буде внесено, коли воно буде розглянуто, про це не знає, правду, ніхто. Якщо громада, є два варіанти, громада скаже, ні, з 3 гривень ми погоджуємося на 2,50, добре, і я думаю, що виконком це розгляне. Якщо громада висловиться категорично ні, зрозуміло, що виходи з цієї ситуації однозначно будуть знаходитися. Сьогодні є, будемо говорити, в перевізника, так як він висловився не на одній нараді, я думаю, що на громадських слуханнях він про це буде говорити, що він сьогодні возить за власні кошти 6 пільговиків в режимі маршрутного таксі одночасно. Зрозуміло, що вже говорю, що перевізники говорять, що якщо компромісу не буде, значить вони гостро поставлять питання про те, що вони відмовляться возити оцих 6 пільговиків. Я не так сказав.
Говоримо про компроміси, а тут же спекуляції, якісь погрози, пане Олександре, з боку перевізників. Нема, і знову страждають люди, і ті, які соціально незахищені. Я думаю, що до цього, моя така думка, що до цього не дійде. Ми мусимо возити цих людей, раз ми пообіцяли, ми мусимо їх возити. Ліцензію ж маєте? Ми заключили такий договір. Просто, чому така ситуація, я одну хвилинку заберу, чому така ситуація виникла іменно зараз? Автобусом по 5-6-7 років. Коли було 2 роки тому назад, вони були ще нові, не так ламалися. Тепер одночасно всіх вони почали сипатись. Автобуси, скажімо так, не самі досконалі. Запчастини в них їх тільки збирають на Україні, бо запчастини, двигуни, то все індійське або японське. І тому така ситуація виникла. Багато треба на ремонт. Я вам дуже вдячна. Час завершується, на жаль. Хочу, щоб ми динамічніше, скоріше, бо, дивіться, говорив Ігор Мединський про тарифну комісію. Скажіть, чи перевізники туди входять? Ні, на моє, так що я знаю, ні. Мали би перевізники, мали би пасажири, Сергій, як можливо, деякі рада. Пасажири є, тому що рада в нас велика, у нас біля 50 чоловік. Тому знайте, будь ласка, ми будемо відслідковувати це також. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от пан Ігор говорив, що вже цього тижня має бути громадська рада, громадські слухання, перепрошую. Що значить має бути? Хто про них чув, де буде, хто буде? Можливо, ну як людей почути? Можливо, це буде в телебаченні, можливо, буде в пресі, можливо, буде по радіо. Я поки не знаю, тому всі питання. Ви знаєте, будь ласка, бо ви захищаєте, ви представляєте пасажирів, як на мене. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, от а вам не здається, що мали би бути якісь вводитися і адміністративні обмеження на вартість? От, ну, як на мене, якщо дається якийсь маршрут, от іде конкурс, тендер проводиться, так, то можливо тоді в договорі, от я собі записала, необхідно якось чітко вказати вартість проїзду і на якийсь певний час, що його не можна міняти. Не можна так робити. Можна робити, якось обмежувати, але не можемо знати. Які сьогодні може бути сьогодні 10 гривень паливо, а завтра може бути 20. Тобто гарантії не дає держава, що буде все на такому самому рівні. Можна обговорити якісь там межі, так, але щоб так може не вийти. Наша програма завершується, і коротко ваші завершальні слова. Почнемо з вас. Прошу. Я би хотів, щоб наші водії, щоб наші власники, щоб наші пасажири не робили комусь такого, щоб не хотіли, щоб зробили для них. Також, щоб не купали комусь яму, щоб не впали в неї самі. І щоб спочатку побачив колоду своєму оці, потім в скалку вчинимо оці. Щоб любили один одного, поважали один одного, відносились один до одного. Це я хочу, щоб відносились до нас. Дякую. От самоповага і повага до іншого. Прошу, пане Олександр. Ну, я хочу сказати, що ми будемо працювати в незалежності від того, чи піднімуть тариф, чи не піднімуть тариф над підвищенням культури обслуговування пасажирів в міру можливості. І ще раз закликаю про взаємоповагу між пасажиром і водієм. Буде взаємоповага, взаємне культурне відношення, і будемо ми всі задоволені, коли сіли в автобус, коли з нього щасливо вийшли, приїхали. На знак порозуміння, співпраці, прошу потиснути одне вам руки. Я також вам дякую. Дякую. Я вам також дякую. Хочу сказати, що я говорила про білу про сорочку, кроватку водія, про те, що касовий апарат ми говорили, про те, що автобус буде їхати тихо і впевнено, що тепло і чисто буде в салоні. Ніхто не буде не те, що курити, а не відволікатися там на квитки чи ще щось, тільки на зупинках. Люди заходять і усміхнені через передні двері і так далі, і так далі. Багато, але все це хороше. І хіба так важко всього досягнути? Я думаю, що ні. Я дякую вам за участь в програмі, я дякую тим, хто був активний, хто дивився, хто телефонував. Дякую партнеру нашої програми, це будівельна компанія «Креатор Бут» і гасло «Компанія, якій довіряють». А прощаючись, хочу сказати, певно, що банальщину. Тому якісний транспорт і дороги – це просто необхідність сучасного життя. Робіть неможливо, можливо зроблять і без вас. Зустрінемось на межі правди. Ще раз дякую. Дякую. Чай холодний, але давайте допивати, чи що, від нашого партнера, від нас. Дякую. Ну, будемо відслідковувати.